Привіт, мене звати Василь Тарас. Я живу в Північній Кароліні уже 11 років, а в мене сім'я, дружина і двоє дітей. Я народився і виріс в місті Рівному. А вперше я полишив Україну в 93-му році у віці 16 років, поїхавши на навчання у школу до Німеччини. З того часу це був фактично кожних кілька років переїзд з однієї країни в іншу, з одного міста в інше місто, як правило, по навчальній лінії. А все моє життя я займався фактично освітою. Спочатку вчився в різних університетах, а тепер викладаю. Я є професором міжнародного бізнесу в університеті Північної Кароліни в Грінсборо. Викладаю міжнародний бізнес, і по роботі займаюся дослідженнями навколо міжнародного бізнесу, також деякою адміністративною роботою. Веду кілька проєктів, які разом з колегами з інших університетів дозволяють студентам вивчати міжнародний бізнес, скажімо так, через практику. Під час мого навчання, вибору навчальних закладів, країна не була критерієм вибору. Тобто перший раз, коли їхав до Німеччини, просто ось була така можливість і не було інших можливостей, звичайно, я поїхав. А далі я фактично намагався знайти кращий університет по темі. І так співпало, що, наприклад, скажімо, для навчання на магістерському рівні була прекрасна нагода вчитися в Техаському університеті, в Далласі, туди я і поїхав. Після Далласу найбільш цікавим варіантом видався університет Калгарі в Канаді. Вони дали добру стипендію, там були добрі спеціалісти по моїй темі. Я потрапив до Канади, де прожили ми, здається, 7 років. Так само, подаючись на роботу, вже отримавши докторський ступінь, знову-таки, на початку навчання люди думають, де я хочу працювати, де я хочу викладати. В Гарварді чи в Стенфорді? Можна в Гарварді, гарніше ім'я, але може краще в Стенфорді, там клімат кращий. В реальності ж виходить, ви випускаєтесь і по вашій спеціальності бере на роботу умовно 10 вузів в цьому році. Ви подаєтеся у всі 10, 5 вас абсолютно ігнорують, а інші 5 пропонують приїхати і порозмовляти на співбесіду. І далі в результаті, можливо, один, можливо, два пропонують роботу. В моєму випадку співпало так, що мені запропонували 4 вузи роботу. Один якраз в Сан-Франциско, один в Майамі, один в Мілуокі і один в Північній Кароліні. Але пакет, тобто зарплата і можливості були найкраще запропоновані з Північної Кароліни, тому ми приїхали сюди. Приїхавши сюди, ми, в принципі, думали, що це буде на рік, можливо, на два. Тобто на той час у нас було бажання, можливо, вернутися в Канаду, можливо, навіть в Україну. Але почавши працювати тут, тобто все складалося дуже добре, прекрасна підтримка, прекрасні колеги, прекрасні студенти, прекрасний клімат, прекрасне місце. І ось уже 11-12 років ми тут і, в принципі, поки що виглядає так, що найближчим часом будемо залишатися тут. Ми фактично поїхали за кордон ще в дуже молодому віці і фактично ще до одруження. І тому ми навіть толком не знаємо, як би було би бути сім'єю в Україні, живучи в Україні. Але розповім таку історію. Самий важкий етап в нашому сімейному житті, я навіть не пам'ятаю, чи ми тоді вже були одружені, але це був етап, коли ми були, напевно, найближче до розлучення. Це було під час мого навчання в Німеччині. В 99-му, здається, році я провів майже рік як практикант на Volkswagen. І ось під час цієї практики, це було в Кьольні на той час я був, до мене приїхала моя дружина Оля, і, здається, на той час ми ще навіть не були одружені. І тоді було дуже-дуже важко, тому що в нас був абсолютно інший ритм життя. Тобто в мене робота починалася, здається, о 6 чи о 7 ранку, тобто я вставав реально в 5, йшов на роботу, цілий день постійно в новому культурному середовищі, інша мова, постійно треба з якимись новими людьми знайомитись. Тобто це було дуже важко і складно. В цей час Оля сиділа вдома і фактично чекала. Тобто вона приїхала в гості на якийсь місяць, здається, і не мала чим зайнятися. Я повертався додому, скажімо, в 5-й годині чи в 4-й годині. На той час я був абсолютно повністю вимучений, і все, що я хотів, це поїсти, подивитися кіно і лягти спати. А вона навпаки чекала мене, давай підемо, щось будемо робити. У нас був такий абсолютно невідповідний ритм життя, і в нас постійно на цьому ґрунті виникали якісь тертя і конфлікти. Щось подібне ми пережили в перші роки в Сполучених Штатах, останній переїзд в Північній Кароліні. Правила візові в Сполучених Штатах не дозволяють дружині чоловікові працювати, на відміну, наприклад, від Канади.
І приїхавши сюди, коли я почав працювати в університеті Північної Кароліни, якийсь перший час Оля не мала права працювати і, відповідно, так само була вдома і фактично нудилася. Ось за якийсь час вона знайшла якісь собі проекти, волонтерську роботу, пізніше пішла на навчання, і все налагодилось. Але ось оце якраз перший період. Знову-таки мені треба було адаптуватися під нову роботу, під новий колектив, під нові курси, які я викладав. І тобто мій графік був надзвичайно щільний і не залишав часу на якісь розваги. А вона навпаки скучала, і діти в день в школі, я на роботі, а їй просто, і ось коли приходив вечір, вона хотіла десь іти щось робити, а я хотів відпочивати. І був якийсь період, коли було дуже важко якраз координувати наші, скажімо так, графіки. Діти народилися в Канаді, там жили перші роки, і я кажу, тобто в нас там не тільки з'явилися якісь друзі, але була унікальна ситуація, коли велика кількість молодих сімей жили в такому ось закритому містечку зі своїми майданчиками, зі своїми якимись програмами. І якщо ми, дорослі, більш-менш непогано адаптувалися після переїзду до Північної Кароліни, тобто ми, це був не перший переїзд, ми вже були свідомі, дорослі, знали, що чекати, для дітей це був величезний удар. Тобто, наприклад, на тому етапі в нас є багато відео, діти співали канадський гімн, ну, три рази на день, отак от просто. Тобто, я не знаю, це було аж шкода на них дивитися, але вони дуже страждали. Друге, в Канаді, наприклад, є така тварина, ну, пташка, називається канадська гуска. Гуска як гуска, тільки вона таки має чорні ніби полоски хір тут. І коли ми приїхали сюди, ми переїжджали зимою. Тобто ми приїхали сюди якраз на Новий рік, 31 грудня, і виявилося, що ці канадські гуси на зиму кудись літають, виявилося, що вони літають сюди. Тобто тут їх було багато. І мій малий якраз на той час намагався зловити гуску, написати, прив'язати до ноги записку для свого друга в Калгарі, відправити йому листа в Канаду. Тобто це навіть викликало таку трошки, ну, ніби як, мало не сльози, тому що, ну, діти страждали. Великими перевагами саме Північної Кароліни є наступне. Перше, це відносно невелика вартість життя. Тобто на свою професорську зарплату фактично з трьома студентами в сім'ї ми могли купити відносно великий гарний будинок прямо на озері, фактично в центрі міста, але зі своїм гектаром землі і лісочком невеличким, що неможливо було би зробити, наприклад, в Нью-Йорку чи в Сан-Франциску, не тільки, якби навіть в мене зарплата була в 10 разів більша, а й тому, що там, в принципі, немає таких територій навколо будинків, тому що там набагато щільніше все зроблено. Друге, тут справді так склалося, що Апалачі півгодини на захід, а Атлантичний океан 2 години на схід. Тобто ми можемо вранці поїхати покупатись в океані і вернутися до вечора додому, або можемо поїхати там десь полазити по горах по якихось, навіть не вранці і ввечері, а, ну, виїхати в 3-й годині дня і вернутися до 7-ї години. Тобто велика перевага в цьому плані. Третє, клімат. Тобто тут влітку не занадто жарко, взимку не занадто холодно, але при тому всьому є 4 сезони. Тобто є весна, є осінь, але так дуже, дуже спокійно. Тобто не парить, не жарить. Тобто можна, напевно, десь 320 днів в році ми обідаємо, вечеряємо на вулиці. Живучи, ну, скажімо так, буквально 10-15 хвилин від центру міста пішки, в нас є і своє озерце, тобто не як своє, наш мікрорайончик має своє озерце. В нас є лісок. В мене одна з проблем, що до мене приходять олені і їдять мої огірочки, білки їдять повністю все, що можна їсти. Тобто не лишилося багато місць на цій планеті, де, живучи в місті, в якому більше як 1,5 мільйона жителів, вашою проблемою є те, що до вас в хату може залізти борсук або олень. Не вистачає дуже, знаєш, чого, певних таких, ну, тобто ніби знову такі сімейних традицій, от особливо зараз, коли різдвяні свята, тобто було б дуже-дуже добре могти поїхати до діда з бабою в село на кутю, поколядувати. Ну, Оля ось якраз спробувала зробити кутю, але знову таки кутю зварила цього року, але мак не знайшли. Тобто мак тут можна при бажанні знайти десь в якомусь там польському магазині, але мак не є тут приправою, яку часто використовують. Сала нема. Це не подобається. До речі, сала нема, і по сало ми їздимо в сусіднє місто. Тобто там є якийсь польський магазин, і там продають сало. Але це сало, як правило, з Нью-Йорку, і воно не зовсім. Тобто воно сало, але в ньому таке якесь, ну, не так воно зроблене. І от за салом ми скучаємо по-справжньому. Тобто сала справді нема. Ось. А друге, так само трошки не вистачає. Ну, і в Далласі, і в Калгарі були українські церкви, справжні українські церкви з українською архітектурою. Ми зовсім не релігійні люди,
але було цікаво часом піти посвятити Пасху, тобто ніби в такому традиційному. А в нас, правда, буквально 200 метрів від будинка є грецька церква, тобто справжня грецька церква, така справжня, і ми туди часом ходимо, ось, але ну, от немає цієї української такої громади, тобто мені соромно зізнатися, але це величезна втрата, тобто мої діти українською як собаки, тобто вони все розуміють, але сказати не можуть. І чому, тобто не тому, що я недостатньо стараюсь, а тому, що вони реально знають фактично тільки дві людини на цій планеті, які говорять українською мовою. Існує ще дві людини, які говорять українською мовою в скайпі, тобто діди і баби, ну чи чотири, але їх вони бачать трошки рідше і з ними спілкуються менше. І навчити дітей, ну тобто ніби повноцінно української культурі, коли лише дві людини в їхньому колі спілкування говорять українською, дуже важко. Я не розумію американський футбол, в принципі, і бейсбол, але тут це, ну особливо в Північній Кароліні, тобто це велика частина культури. І, наприклад, скажімо, на День подяки, ну тобто традиційно це фінальна гра американського футболу, збираються сусіди, тобто чоловіки там п'ють пиво, їдять чіпси, вболівають, жінки там розмовляють. І я маю, ну, тобто, з однієї сторони, ніби притворятися, що мені цікаво, а з іншої сторони, ну, я абсолютно не розумію цю гру. І це велика втрата, тому що мої, ну, ніби місцеві друзі-чоловіки, для них це важливо, так як в Україні дивляться футбол, умовно. І я ніяк не можу, тобто в мене немає оцього, по цій лінії нема контакту. В Україні буваємо рідше, ніж мали би бути. Тобто зараз виходить десь, напевно, раз на 3 роки. Причиною є те, що протягом навчального року важко поїхати надовше з дому, тому що діти в школі, я на роботі. А влітку так склалося, що в мене мої професійні конференції, тобто мої дві основні великі конференції влітку, і це вимагає моєї присутності знову-таки кожен раз в якійсь іншій географії. І не завжди є можливість втиснути візит в Україну між цими переїздними поїздками. Ось. Цього року ми планували поїхати, ковід перебив. Ось. Тому, хоча й плануємо доїхати щороку, реально це виходить десь раз на 3 роки. Одна з величезних втрат, яку ми пережили як іммігранти, це діти ніколи не спілкувалися з людьми старшого віку. Тобто завжди всі наші друзі – це приблизно ну, люди нашого віку. Ну, можливо, там трошки часом якісь там сусіди можуть бути трошки старші, але мої діти виросли, ніколи не спілкуючись з людьми старшими, ніж, ну, зараз 40 років, але донедавна це було 30 і так далі. Є, здається, Василя Симоненка, є, здається, такий вірш, називається «Дід помер». І там є такий вираз, що коли помер дід, то це ніби спалили велику кількість книжок одночасно. І ось, тобто в мене була можливість, в моєї дружини була можливість провести багато часу з дідами-бабами і почути від них їхні історії про те, там, як там в них було Запольщі, як там було під час війни, як там було під час колгоспів, тобто приказки, казочки, сімейні історії. Тобто це такий величезний товстий пласт інформації. Тобто в даному випадку це навіть не важливо, чи це мова про якусь там конкретну культуру, чи про якісь там конкретні сімейні традиції. Це просто велика кількість інформації, яку мені батьки не могли дати, тому що вони з іншого покоління. І ось мої діти виросли якраз на інформації тільки від покоління людей мого віку. Стосовно можливого повернення в Україну, в моєму конкретному випадку є одне дуже-дуже велике обмеження, а саме моя професія. Тобто я є науковець, і я спеціалізуюся на міжнародному бізнесі. Зокрема, мої всі дослідження стосуються міжнародних трудових колективів. І це створює дуже велику складність для мене для переїзду чи при переїзді в Україну. По-перше, освітяни в Україні не є в пошані. У мене брат також викладає в університеті в Україні. І, ну, тобто, ну, в мене реально годинна зарплата, як в нього місячна. Тобто, ну, так склалося. Тобто, різниця настільки шаленна, що дуже важко буде, ну, скажімо так, змиритися з, скажімо так, з українською зарплатою освітянина. Більше того, ті дослідження, якими я займаюся, вони є в величезному попиті, наприклад, в Сполучених Штатах чи в Канаді, тому що тут люди реально зі всього світу, і питання міжнаціональних оцих от стосунків – це дуже важливе питання. І, тобто я в великому попиті, мої дослідження в великому попиті, компанії постійно мене запрошують проконсультувати їх. Тобто тут я ніби на коні.
в Україні в нас все-таки суспільство мононаціональне. Тобто, як не крути, але в нас фактично всі мовно українці, ну, скажімо, росіяни, але різниця не настільки критична. І попит на мої знання чи послуги буде, ну, фактично нульовий. Тобто те, чим я займаюся, в Україні зараз не є актуальним. І тому в мене фактично переїзд в Україну – це питання не стільки географії, скільки професії. Тобто переїзд в Україну, виходить, для мене означав би відмову від моєї професії. Коли починалися ці всі події 13-14 років, там був такий період, коли українська держава, уряд запрошували якихось науковців чи спеціалістів з інших країн повертатися в Україну. І мені не пропонували нічого дуже цікавого, було там кілька пропозицій, але вони були зовсім не по моїй спеціальності, навіть близько не по моїй спеціальності. Ось. Але на тому етапі всі, хто умовно займався там чи то наукою, чи то якимись там дослідженнями, скажімо так, трошки напряглися і думали, слухай, а може ось якраз зараз треба їхати там, чи допомогти Україні, чи може щось цікаве запропонують. Ну, як ми знаємо, тобто багатьох там міністрів там, чи там якихось там експертів побрали за кордону, в тому числі наш бувший міністр економіки був з університету в Сполучених Штатах. А ось мені, як я казав, чогось дуже цікавого не запропонували, тому для мене це питання не стояло гостро. Але зараз пройшли роки, і я дивлюся на тих, хто переїхав з інших країн назад в Україну. Тобто не будемо називати прізвища, але було кілька, ну, тобто спеціалістів, і, на жаль, фактично всі вони, скажімо так, не прижилися. Де б я хотів би, щоб жили мої діти? Реально, я думаю, що планувати і хотіти тут абсолютно нема смислу. Тобто ми зараз можемо робити, будувати якісь плани, але реально, скоріше всього, все буде відбуватись наступним чином. Через рік мій малий буде поступати в університети. Тобто в цьому році він буде подавати документи, починати вчитись через рік. Скоріше всього, він подасть документи в 20-30 різних вузів. Якісь місцеві, якісь де-інде, в тому числі якісь в Європі. Тому що в Америці дуже дороге навчання, і ми, напевно, подамось в кілька європейських вузів на всякий випадок. Ми можемо довго планувати, де ми хотіли би, щоб він поступив, але реально, я думаю, він поступить в 2-3 вузи, і на тому етапі вибір буде якраз між тими 2-3 конкретними локаціями, а не між тим, що ми хотіли. Якщо ви думаєте виїхати за кордон, ви маєте розуміти один дуже важливий ще елемент, що серед іммігрантів є два світи чи дві когорти, які майже не пересікаються одна з одною, і які мають дуже різний і якість життя, і стиль життя. А саме це ті, які виїхали по освітній лінії, і ті, які виїхали, скажімо так, по робочій лінії. Тобто ті, хто виїхали в пошуках роботи, чи то вже знайденої, чи то ще шукаючи, як правило, вони, не маючи мови, не маючи місцевої освіти, вони майже назавжди приречені працювати, скажімо так, в простіших роботах, заробляти менше грошей. Вони, як правило, більш спілкуються зі своїми людьми зі своєї країни. Тобто вони формують такий прошарок, ну, ніби заробітчан, скажімо. Тобто ви розумієте, про що я говорю. Ті, які їдуть по освітній лінії, тобто ті, які поступають на навчання, чи то в вуз, чи то, можливо, в аспірантуру, вони, як правило, маючи місцеву освіту, мають набагато більші можливості в роботі. Тобто вони мають кращу роботу, мають кращі зарплати. Але також під час навчання вони здобувають зв'язки, тобто контакти з іншими людьми місцевими, з інших країн. Тобто їхній, ну, скажімо так, рівень спілкування чи їхнє коло спілкування якісно інше. І в результаті вони фактично більшість їхніх друзів, якраз це ніби колеги по роботі, колеги, ну, ніби, можливо, сусіди. І мені здається, я можу бути тут упереджений, але мені здається, що ваш досвід проживання за кордоном буде набагато кращий, якщо ви поїдете саме по освітній лінії. Я розумію, що це не для всіх, тобто хтось, можливо, вже знато старший, щоб їхати на навчання, хтось, можливо, там не зовсім, скажімо, має схильність до навчання чи до науки, але якщо у вас є можливість саме поїхати спершу на навчання, хай навіть це означає жити якийсь час на студентську зарплату, стипендію, а в довгій перспективі це вам дозволить бути не заробітчанином, а повноцінним, якісним членом суспільства. І мені здається, це дуже сильно допоможе не тільки матеріально, але й ментально. Тобто у вас буде набагато вища самооцінка, ви будете набагато комфортніше себе почувати,
І мені здається, оці от, ну, ніби зусилля, які можуть піти на здобуття місцевої освіти, вони однозначно того варті.